був завезений до нас візанці ще в епоху Київської Русі. З тих пір він перетворився в звичну повсякденну їжу. У хімічний склад буряка входять вітаміни групи С і В, а також ПП-вітаміни. Свекла известна как уникальный продукт, содержащий большое количество йода. Это вещество, которое очень хорошо влияет, стимулируя память и показано больным с заболеванием щитовидной железы. Уникальное содержание фолиевой кислоты очень рекомендовано беременным женщинам и женщинам, готовящимся к стать матерями. Крім того, овоч багатий мікроелементами, такими як фосфор, цинк, марганець та інші. Буряк – безцінне джерело бетаїну. Це унікальне вещество, яке обладає ліпотропним, гепатопротекторним дієм, усилюючим обмінні процеси. Всі ці речовини допомагають при закрипах, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, стимулюють перистальтику кишківника. Крім того, буряк – низькокалорійний продукт. З цим пов'язана популярність і дієвих бурякових дієт для схуднення. Напевно, правильніше говорити не про шкоду буряка, а про обмеження його в застосуванні. Вони також обумовлені його хімічним складом. То есть мы говорим максимум о 100-150 граммах в день, как вареной свеклы, так и запеченной свеклы, так и свекольного сока, который, конечно же, содержит наибольшее количество полезных веществ. До речі, головні мікроелементи – клітковина, пектин та бетаїн – у вареному буряку зберігаються. Простіше кажучи, ви можете не хвилюватися про те, що їсте порожні відварені овочі. І навіть навпаки, варений буряк корисніший, ніж сирий, і шкоди від нього менше. Хранить свеклу лучше не більше суток. Храниться вона в холодильнике, желательно з плотно притертой банкой, без кислорода, тогда мінімально розрушається вітамін С, яким багата свекла. Буряковий сік корисний, якщо ви маєте проблеми з кров'ю. Його п'ють для підвищення еритроцитів. А також сік очищає практично весь організм від токсинів і шлаків. Рекомендація наступна. Це приблизно треть стакана в день. Можливо, змішуючи його з різними іншими овочними соками, такими як морковь, наприклад. Коли вибираєте овоч, віддавайте перевагу свіжим і щільним корнеплодам буряка і уникайте м'якого, перезрілого та великого овоча. Крім борщу і вінегрету, цей бордо-овоч використовується у багатьох стравах. Тільки дайте волю своїм фантазіям.